поклав собі туди черновичок, що якщо стане нудно в Укритті, то я буду малювати. Пляшка питної води, комплект змінної білизни, записка із контактами батьків. Шкільні наплічники цього року наповнилися дещо незвичними предметами. Навчання в умовах воєнного стану вимагає більшої уваги, а отже, нових підходів. А от такий у мене портфель. Збиратися до школи чотирикласникові Юрчику допомагала його мати Оксана. За словами жінки, керівництво закладу надало орієнтовний список речей, якими слід наповнити тривожні наплічники. Вони нам скинули рекомендацію до тривожної валізки, а вже кожен з батьків потім по тому списку дивився, що він вважає за потрібне покласти в ту валізку. Поклала печиво таке сухе, там де термін дії трошки довший, поклала водичку, вологі салфетки, сухі салфетки, копію свідоцтва про народження, відповідно написала номер свого телефону. А от іншому синові Оксана додала ще й медикаменти. У мене ще старший, то я відповідно на нього є проблеми. Я йому ще вклала таблетки і прописала, що коли і як він брав, якби в нього щось там по здоров'ю було, як він має ці таблеточки пропити. Такі наплічники рекомендують зібрати для того, аби школяр мав власний тривожний рюкзак на випадок евакуації в укриття під час повітряної тривоги. Наразі для першокласника, теж Юрчика, такі тривоги були лише тренувальними. Ми два рази ходили і вертались, а другий раз був на швидкість, яка група пройде швидко. До слова, такі валізки на початку вересня деякі батьки залишили у школі, як от мати першачка Ірина. Можливо, старші класи, дітки, вони носять на щодень. Так як у нас першачки і всього і так дуже багато, тому нам пояснили, що для зручності воно, де дитина сидить, на вішачку, на парт, ну, де парта, все є. Додати життєво необхідних предметів поруч із зошитами і підручниками до шкільних наплічників рекомендували патрульні поліцейські. Це питна вода в невеликій кількості, снеки, перекус, змінна білизна, іграшка або річ, яка є улюбленою у школяра. І в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або інших осіб, які будуть на постійному зв'язку. Це, звісно ж, стосується учнів, які навчаються очно. А от для школярів режиму онлайн у патрульній поліції наголошують на необхідності в обов'язковому порядку не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Якщо ми говоримо про офлайн, пропрацьовані плани евакуації на випадок повітряної тривоги, пропрацьовані всі заходи, які мають бути вжиті саме адміністрацією і педагогічним складом для того, щоб швидко перемістити дітей до місць укриття. Нагадаємо, більшість львівських шкіл з нового навчального року запровадили змішану форму навчання, і лише один заклад проводить уроки наразі дистанційно. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда тут. Львів.